Інвалід першої групи Олексій Шацький уже з півмісяця сидить у своєму будинку голодний і холодний. Йому обрізали газ фактично за неіснуючі борги. От електричку включаю і греється, от самодільно зробив на скору руку. 4 часа грав чайник на електричці і холодно, ви бачите, як холодно. Чоловік розповідає, що півроку був на лікуванні, а потім ще кілька місяців на реабілітації. А коли повернувся додому, не повірив своїм очам. У нього більше 4000 гривень боргу за газ і попередження про відключення. А в платіжках вказані зовсім не ті цифри, які на його лічильнику. Ну, вони з потолка взяли, ці вже бумажки проходили, з потолка. Ніхто не проходив, якщо у мене не було. Може, проходили. Ну так в хату не заходили, ніхто не проявляв. Я дзвонив їм, да. А ну все нормально, все нормально. Чоловік навіть викликав представника «Запоріжгазу», аби той засвідчив відсутність боргів і зняв показання лічильника. Майстер прийшов і сам здивувався. Майстер, прийти і по списку переписати показання счетчика у всіх абонентів, які у мене в списку. Я, в тому числі, і Шацького 4А, який по Запорожській. Переписав показания счетчика, там нарушений кредит не было. Ему законно отключили газ? Я, честно сказать, это мое мнение, конечно, нет. А почему нет, я вам скажу, потому что там какая-то неразбериха получилась. Нічого собі непорозуміння. Підприємство не звернуло уваги навіть на висновки власного майстра. І одного дня інвалідові просто обрізали газ. Представники «Запоріжгазу» проникли на подвір'я, наче злодії, через ось цей отвір у паркані. Вже був вечір, ймовірно, для того, аби було поменше свідків. Без жодних пояснень і документів. Вони просто обрізали газову трубу і так само через паркан зникли геть. Накрали жижу і дом таракцій. Я вже заліз на штучика, а друга горка, боже, мужики, два мужика. Я кажу, ребята, ви ж роді, я включаю газ. Я кажу, на якому основанні, є документи? Нам сказали, наше діло. Шоковані діями «Запоріжгазу» і в селищній раді. Кажуть, зазвичай їх попереджають про відключення боржників. А тут чомусь усе зробили по-тихому, наче знали, що коє щось протизаконне. Ну, неадекватна ситуація, ви розумієте? По-перше, треба було попередити. Тим більше, приїжджає в сільську раду і попередити, що ми відключаємо газ. Ну, що це таке? А це перший випадок такий, я не знаю, що це таке. Та керівництво «Запоріжгазу» жодні пояснення не хвилюють. Їм усе одно, абонент зобов'язаний подавати показання лічильника. І неважливо, може він це фізично зробити чи ні. В іншому випадку, ви тільки послухайте, вони самостійно нарахують борги, а врешті, якщо їм треба, і відключать від газу. З июля 2016 року не передавав показання. На начисления производились согласно расчетным показателям. И на март 2017 года имел задолженность свыше 5000. Але що робити тим, хто, наприклад, перебуває в лікарні або навіть у реанімації? І радий би, але фізично не може подавати показання. Про це на підприємстві мовчать. Натомість не соромляться нагадати, аби тепер підключити газ, з інваліда безумовно здеруть близько 3000 гривень. А за відключення, підключення производиться оплата. Це схоже на якусь цинічну схему. Підприємство в будь-якому випадку отримає бажані гроші. Навіть якщо ви не сплатите їм вигадані ними ж борги, вони вас потай відріжуть від газу і потім таки здеруть з вас за підключення. Як боротися із беззаконням газового монополіста, Олексій Шацький просто не знає. У інваліда здають нерви. Що скоро здохнув, а що далі діяти? Сил боротися з могутнім підприємством простий чоловік уже не має, ані фізичних, ані моральних.